Росіяни від ранку гатять по Херсонщині у Комишанах. Внаслідок удару постраждала родина з дітьми. 15-річний хлопчик, 10-річна дівчинка та їхня мама у лікарні. У всіх важка вибухова травма та осколкові поранення. Також серед потерпілих дві літні жінки. Одна з Комишан, інша з Приозерного. Загалом армія РФ впродовж доби атакувала 17 населених пунктів області. Пошкоджені навчальний заклад, газогін, 3 багатоповерхівки, зо 2 десятки приватних будинків та авто. За останню добу загинули 4 мирних жителів Херсонщини, повідомив очільник області. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, я вас вітаю. Добрий день. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, детальніше про цей останній обстріл Херсонської області і загалом про оперативну ситуацію в регіоні. Так, росіяни сьогодні ранок розпочали з обстрілу Комишан, масований обстріл, саме по цивільній інфраструктурі, і, на жаль, постраждали діти. Це за все саме жахливе. Дуже постраждав хлопчик Максим. Вони разом зі своєю сестрою гуляли на дворі, і прилетів снаряд, і основні осколки якраз прийшли на цього хлопчика. Весь удар прийняв майже на себе. Дівчинка в більш легкому стані була доправлена до лікарні. А 16-річний Максим отримав важкі поранення, черепної порожнини і осколки поранення хребта. Зараз лікарі борються за його життя, проводиться операція в дитячій лікарні. Одразу дідусь їх почав доправляти до лікарні. На шляху він побачив карету швидкої, і там вже реанімували хлопчика і доправили до лікарні. Зараз вони в лікарні. Ще один хлопець, 17-річний, сам звернувся за допомогою. Загалом 8 людей постраждало внаслідок обстрілу Комишан, який був 8:30 ранку. Як ви вже сказали, ще одна жінка в Приозерному постраждала. Також нещодавно, близько 2 години, росіяни скинули вибуховий пристрій на людей, які саме торгували кавунами в прибережній зоні. Хлопець 26 років та жінка 42 років отримали поранення стегон осколкові і також були доправлені до лікарні. Продовжують росіяни атакувати дронами прибережні зони і Херсону, і Антонівка, Кіндійка. Ну, в принципі, там козацьке веселе під постійними такими атаками, без Бориславський район прибережний. І от цинізм всіх цих ситуацій полягає в тому, що це ж цивільні люди, пане Олександре. Це ж не військові, а діти, діти, жінки. Вони ж бачать, так, куди вони... Щодо дронів, то 100%. Ну, коли вони бачать, що люди торгують біля магазину кавунами, то що вони можуть, хочуть цим показати, що вони сказати, що не торгуйте кавунами, бо ми вас вб'ємо, не знаю. Унаслідок російського обстрілу Антонівки вчора загинула 37-річна жінка. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Так, це знову-таки обстріли з дронів, знову-таки полювання за цивільними. Вчора також був всього 4 загиблих, з них 3 якраз внаслідок обстрілів, одна внаслідок дрону, скиду дрону Антонівки, і ще один чоловік постраждав внаслідок. Отримав поранення внаслідок мінно-вибухової травми, наступив на міну в селі біля річки. І ми ще раз хочемо застерегти людей, не треба ходити до річки, хоч літо, хочеться дійсно пройтися, але все це ще те, що не розміновано, а це не розміновані території біля річки, все це небезпечно для життя. І треба розуміти, що це ви наражаєте своє життя на небезпеку. А наскільки зараз замінована Херсонщина? Скільки от саперів розміновують регіон? Вже зараз ми підходимо до 50% розмінування. Зараз 330 тисяч гектарів розміновано з 683. Нещодавно, коли до нас приїздив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, він запевнив, що будуть ще збільшення кількості бригад. Це збільшення в нас було ще рік тому, коли в нас працювало тільки 150
людей особового складу по розмінуванню подій пройшов конгрес місцевих громад за головуванням Андрія Ярмака. Тоді ми звернулися для того, щоб збільшити кількість вибухотехніків та піротехніків. Зараз працює 900 у нас. 900 людей особового складу по цьому. І будемо сподіватися, що найближчим часом, як сказав прем'єр-міністр, буде вже 1500. І тоді ми прискоримось максимально і розмінуємо там територію, я думаю, до середини наступного року. Пане Олександре, у нас менше хвилини залишається. Ви сказали про виїзне засідання Кабінету міністрів в Херсонській області. Розкажіть детальніше, які головні от моменти там озвучувалися, які виклики взагалі зараз стоять перед керівництвом області? Ну, майже все, всі питання, які були різними міністерствами обговорені, це питання безпеки, це питання підготовки до опалювального сезону. Точніше, прем'єр-міністр перевірив готовність. Ми їздили, дивились на те, як підготовлено вже зараз Херсон до опалювального сезону. Також піднімали питання паливних матеріалів, захисту критичної інфраструктури на зиму, ну і бомбосховищ та підготовку до навчального року, який ми також плануємо змішано в деяких школах запустити, щоб діти вже змогли ходити в школу. Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову. Дякую за те, що знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.